Добрий день, шановні учні 10 класу. Давайте з вами познайомимося. Я вчитель історії. Загальноосвітньої школи номер 30 Скабелкін Андрій Миколайович. І тема сьогоднішнього нашого уроку з історії України – це колективізація в Україні та Голодомор 1932-33 років. Перед початком вивчення нового матеріалу я хочу, щоб ми з вами згадали курс освітньої історії і політику Радянського Союзу в 1929-38 роках, яка включала в себе, зверніть, будь ласка, увагу, згадуйте, будь ласка, це індустріалізація, це колективізація і культурні зміни та перетворення. Я хочу, щоб ми з вами подивились на колективізацію, це формулювання, примусова система заходів, спрямована на перетворення одноосібних селянських господарств на великі колективні радянські господарства. Також перед початком розгляду нової теми я хотів би вам би нагадати, що в 1925 році на 14-му з'їзді ВКПБ було оголошено курс на індустріалізацію. З цією темою ви працювали на попередніх уроках, але я хотів би звернутися до вас, а саме, щоб ми з вами згадали джерела індустріалізації. Зверніть увагу на слайд, на ньому зображені джерела та ресурси, на які розраховували більшовики. І зеленим кольором виділені ті джерела та ресурси, які були притаманні до сільського господарства. Це вилучення коштів із сільського господарства, вивіз за кордон за заниженими цінами нафти, лісу, хліба, хутра і перерозподіл коштів з легкої та харчової промисловості у важку. Тепер звертаємося з вами до завдань, які ставили перед собою більшовики в процесі колективізації. Це налагодження каналу перекачування коштів, формування джерел дешевих продуктів харчування, створення підконтрольної державі колгоспно-радгоспній системі і ліквідації заможного класу селян. А саме головне, влада хотіла перетворити селян-власників землі на найманих працівників. Про ці наміри свідчить от наступний слайд, де ви бачите колгоспно-радгоспну систему, яку впроваджували більшовики ще з 1918 року. Зверніть, будь ласка, увагу, тут два види – це колгосп і радгосп. Якщо радгосп – це державне сільськогосподарське підприємство, де селянин вже був найманим робітником, то колгоспи ділилися на три види – це товариства суспільної обробки землі, артілі і комуни. Якщо взяти формулювання, то перші два, зверніть, будь ласка, увагу, ще мали залишки приватної власності. Комуна об'єднувала все майно. Але селяни не бажали таких об'єднань, про що свідчать цифри. 2,8 тільки процента земель України були об'єднані в такі форми, а 97,2% це були одноосібниками. Перед вами наступний слайд – це хронологія колективізації. Зверніть, будь ласка, увагу, 27-й рік – це початок колективізації і був взятий курс на 15-му з'їзді ВКПБ. 1929 рік – переход до суцільної колективізації. Зверніть, будь ласка, увагу, на слайді є формулювання, що таке суцільна колективізація. 1930 рік – форсована колективізація. Березень 30-го року – постанова ЦК ВКПБ про заходи ліквідації кулацтва. Також березень 30-го року – також постанова ВКПБ про перегини в колгоспному будівництві. 1931 рік – відновлення насильницьких методів колективізації. І 32-37 рік – завершення колективізації. Зверніть, будь ласка, також увагу на завершення колективізації. Цей слайд показує, що за 9 років більшовики об'єднали 36% всіх земельних наділів в Україні. Влада виконала те, що вона планувала. Але
Як це відбувалося, давайте розглянемо за допомогою наступного слайду. В селі заставався відсоток заможних селян, яких презирливо називали або кулаками, або куркулями. Вони не бажали віддавати своє чесно зароблене майно. Тому влада використовувала репресивні методи покарань. Зверніть, будь ласка, увагу. На слайді є дата, це перехід до суцільної колективізації, і ліквідація кулацтва як класа. Це категорії кулаків або куркулів. Перша категорія – це активні вороги радянської влади. І метод покарання – це розстріл або заслання до Сибіру. І активні саботажники колгоспного будівництва, або була конфіскація майна та заслання в найдаленіші райони Півночі, Уралу, Сибіру, Казахстану. І третє – це найменш активні, це була часткова конфіскація і розселення в спецпереселення. Але я вам хочу сказати, що третя майже не використовувалась. Використовувалась або перша, або друга категорія. Також проводилася ідеологічна кампанія по боротьбі з куркулями. Радянська агітація всіляко таврувала і шельмувала цих людей, формуючи відносини до них як до ворогів народу. Перед вами плакати того часу «Долой кулака із колхоза», «Вишибім кулаків із колхозів», «Унічтожим кулачество як клас», «Кулак – наш злейший враг». А ось фото того часу і плакат, який ззаді. Всі излишки государства, ні одного фунта частнику. Проти колективізації виступали не тільки заможні, але й прості селяни, які не розуміли, чому вони повинні віддавати своє майно, свою землю в колгоспи. Перед вами слайд, на якому зображені методи боротьби селян. Це терористичні акти, це масовий забій власної худоби, приховування зерна, підпали колгоспних будинків, повернення вилученого зерна, окремі селянські виступи. Це фото того часу. Комсомольці вилучають зерно, закопане куркулями на кладовище. А друга фотографія – це заарештовані за спробу колективізації. Всі ці спроби, які тут перелічені, вони були приречені. Каральна система знаходила і жорстоко карала цих людей. Наслідки Голодомору, це, які ви бачите зараз на цьому слайді. Зверніть, будь ласка, увагу. Був здійснений індустріальний стрибок. Так, країна стала індустріальною. Але якою ціною? Деградація сільського виробництва. Знищено 200 тисяч працездатного сільського населення, господарств. Утвердження командної економіки в селі. І саме страшне – це голод. Хоча влада виконала свій намір, вона взяла під контроль село. Із надійних, тепер селяни стали надійними постачальниками грошей, харчів та робочої сили. 1932-33 рік – це один із самих страшних сторінок в історії України. Це Голодомор 32-33 років. Перед вами причини. Прискорена колективізація. Нереальний план хлібозаготівель. Україна повинна була здати в 32-му році 132 мільйона пудів зерна. Експорт продовольства. Порти України, Одеса, Миколаїв були завалені хлібом, який вивозився за кордон. Відсутність допомоги Союзного центру. Москва не помічала голод. Придушення опору селянства України. Перед вами жертви Голодомору. Це Харківщина, але такі картини можна було зустріти по всій Україні. Також перед вами є шпальта американської газети, яка висвітлювала Голодомор на Україні, який офіційно радянська влада не визнавала. Також Голодомор
залишив свій слід і в літературі, і в мистецтві. Перед вами картина Ніни Марченко «Мати» 1933 року. Зверніть, будь ласка, увагу, перед вами на цьому слайді історичні постаті. Це обличчя тих людей, які несуть персональну відповідальність за організацію людиноненависницької політики на території України. Це керівник держави Радянського Союзу Йосиф Сталін, керівник України, секретар КПБУ Лазар Каганович і людина, яка очолювала комісію, яка в 33-му році збирала хліб з України. Це В'ячеслав Молотов. Ми з вами завершуємо наш відеоурок, і тому я хочу запропонувати вам попрацювати з історичними документами. Перше, QR-код – це історичний документ, далі QR-код – це телеграм-канал History 30. Історичний документ, назву його я вам називати не буду, але я хочу сказати, що люди його назвали «Закон про 5 колосків» або «Закон 7-8». Тому в телеграм-каналі є питання, і ми просимо вас долучитися до обговорення цього документу. Цей документ буде оцінений групою істориків кафедри історії загальноосвітньої школи номер 30. Наступний QR-код – це код, де знаходиться презентація, якщо вона вам зацікавила і якщо вона вам потрібна для роботи, ви можете відсіля її взяти, скачати або взяти з телеграм-каналу. Дякую за увагу. Дякуємо, пане Андрію.